Hello, how are you? I'm fine. Ми зараз будемо вчити кольори на англійській мові. Red – це красний. Orange – це оранжевий. Yellow – це жовтий. Green – це зелений. Blue – це блакитний. Грей – це сірий. Блек – це чорний. Браун – це коричневий. Вайт – це білий. Пінк – це розовий. А чи знаєте ви, що в рейнбоу 7 кольорів? Rainbow, rainbow in the sky. Peeping out in the rainbow guy. Red, orange, yellow, green and blue. There is indigo and violet too. А я добавила ще рожевий, а рожевий буде pink.